В українському театрі попрощалися з художнім керівником Ігорем Равицьким. Народний артист раптово помер 29 жовтня на 71-му році життя. В українському театрі він прослужив 30 років. Був куратором основного репертуару і альтернативної програми театру. Також Равицький узяв участь у зніманнях 17 кінострічок. На панихіді були присутні рідні, близькі та колеги режисера. Чоловік дуже світлий. Таким он останется не благодаря седине, а благодаря мудрости. Конечно, ужасно, что осиротел театр, семья. Не так много в Одессе людей с такой огромной творческой биографией, столько сделавших для искусства Одессы и для своего родного театра. Для молодых артистов он не только был прекрасным режиссером, художественным руководителем, но и наставником, педагогом, вырастил большое количество молодых артистов. Благодаря этому его будут помнить очень долго.